Ремонт у пришвидшеному режимі. Праву частину моста через Хаджибійський лиман на трасі Одеса-Київ можуть завершити раніше терміну. За інформацією Служби автомобільних доріг в Одеській області, робітники вже поклали монолітну залізобетонну плиту на правій стороні споруди. Також проводиться розширення лівого проїзду, зокрема, бетонуються додаткові стовпи. Нагадаємо, відкрити рух по трьох смугах із правого боку моста планують вже у вересні, а ввести в експлуатацію всі шість смуг мають наступної весни. Половина ремонтних робіт позаду і на трасі Т-16-10. Це дорога Приморський Жовтий Яр та Тарбунари, ділянка між 12 та 27 кілометром. Вже влаштовано 7 кілометрів асфальтобетонного покриття у Білгород-Дністровському районі. Ця ділянка дороги з'єднує села Приморське та Курортне, які розміщені на узбережжі Чорного моря та Шабалацького лиману. Ще один довгоочікуваний ремонт дороги – Сарата-Арциз, замість якої водії вже давно віддають перевагу проїзду через поля. Наразі ремонтують 11 кілометрів ділянки Т-16-27 з боку Сарати. Дорога від Арциза до межі Тарутинського району вже готова. Зараз приводять облаштування узбіч.